Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного. І назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці по-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до Поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину. Ну що ж, подивимося, чи зможе нас Павло провести до моїх. Продовжуємо метро Last Light. Час зараз такий, самі розумієте. Здорово, мужики. Зараз підійматись. Стражів багато. У вас пушки, звичайно, моцні. Біля літака. А мені ще й сон сьогодні наснився. Паскудний такий. Кіборги просто. Ну, як кажуть, вищий сон. Так. Трьох іти немає сенсу. Ну, Артеме, наш шанс доторкнутися до культури. Над нами театр большой. Хто з артистів вижив, всі тут. Виступають. Зі всього метро люди. Так. Куди ж ти нас ведеш, Павло? А тікають, чого? Так можна. Стільки років жили, а тепер ми виродки? Як так? Скільки разів таке вже було? Ну? Але чому? Чому саме ми? Щоразу вимоги усе суворіші. От і наша черга прийшла. Чи ти думала, що ми усіх сусідів пересидимо? Ні, там скоро тільки фюрер залишиться. Як ми тепер жити будемо? Хай собі там сваляться. Ситуація ось яка. Сусідня станція, площа революції. Наша, червона. Від неї до полісу два кроки. Я домовлюсь, тебе пропустять. Миттю зі своїми будеш. Питань нема, це давай. Це тільки що повідомлено. Домовляйся. Так, про нас. Чудово, проходьте. Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що тут. Станція надзвичайно цікава. Я зі своїми переговорю і знайду тебе. Окей. Ласкаво просимо і вдалого вам відпочинку. Дякую. Так, якась ферма є, якась є зброярня, я так бачу. Так, не будемо топтатися, хай собі ми... Братан, та ти, походу, вже бояришника лупнув. Тихо, тихо, тихо. Ти акуратніше. Явно, вже бояришника навалив собі. Ти живий, друг? Мужики, тут... Нормально тобі? Тут чуваку погано стало. Подайте останньому театральному критику. Подайте, хто скільки може. Братан, вибачай. Гидко мені. Гидко. Сидимо ми тут. Світло, тепло, випивка. А довкола радіація, руїна, смерть. І війна. Якщо це Москва, це нормально. Тут нема що сумувати. Ну тут, звичайно, блін, не протиснутися. Маркет. Подивимося, що тут в маркеті є прикольного. Гриби якісь, диви, щось продають. Хліб, гриби. М'ясо. Сало нутряне. Сало торбане. Тихо. Надійно. Смертельно. Так, а що в тебе є? Це ти загнув. Може ми ще з підручних до сталкерів доростемо? Ото заживемо. Добре. За мій рахунок. У мене дні на три залишилось. Та мені, в принципі, я навіть не хочу нічого купляти, в мене ніби все є. Та я поняв, мужик. А кому рибки вчора з Венеції? Рибки кому? Блін, та рибка якась така. Підозріла та рибка. Особливо ось ця якась з якимись руками лишніми. Балалайка. Ні. Корки та кепки! Останнє воно! А за цілий день стояли! Нічого подібного! Тут неможливо пройти. Так, треба подивитися, куди мені показує. Я краще піду вип'ю.
Заборонено, я домовився. Можемо йти на революцію. Та давай. То йдем. Павло, та рухайся, мені якби до своїх треба йти. Усатий, нам дозволили йти, ти тут не кіпішуй сильно. Бачив, яку мене зажав крім, а? Ну і все, а то тут щось панти качаєш, блін. Бачиш? Я тебе біля гримування зачекаю. Маестро, кан-кан! Тум-тум, ту-ту-ту-тум-тум, ту-ту-ту-тум-тум. Такс. Павло, та рухайся трохи, щось ми дуже довго йдемо. Ядерна ця на вулиці. Зима, а вони собі тут розважаються. Ну і що, Паша? Що, Артем, не долучився до мистецтва? Не дуже. Добре, ходи, театрал. Такого стана більшого театру ще не бачила. Ой, Павло Ігоровичу, а чого це ви так рідко заходите? Незрівняно! Навіть не знаю, як можна, Льошки артистів справляти просто враження на кухні. Я ви чекаєте. Жанко, дай пудру. Думаю, вони упораються. Долю тобі. А наш Павло не такий простий. Це хіба пудра? Чого тобі твій недорогий? Ця людина зневагає на безпеку. Економний. Прикурити? Вхопив боганого світу. А тобі? Та в черговий раз довів, що людина – це вільне створіння. Привітаємо нашого великого дресирувальника Леоніда Бурого. Ось що я тобі скажу, Артеме. Начебто вже йти треба, але давай, ну, гульнемо, оскільки живі лишились. Я пригощаю. Щось мені то не подобається. Таке враження, що мене хочуть десь надурити. Ти мені очкарик і не подобаєшся, ти явно хочеш мене надурити. Давай присядемо. Фірмовик спеціально для вас зі старого запасу. О, це вже діло. Ну ж, Бортеме, шарнемо. Давай, Павло. Будьмо. Ух, добре пішла. Ага. І взагалі добре тут. Ну. Але вдома краще. Знаєш, мені по усьому метро лазити доводиться. Ну і наслухайся усілякого про червону лінію. Мовляв, і погано у нас, і жерти нема чого, і розстрілюють усіх за будь-який дрібняк. І анекдоти не розповісти, відразу ж хапають. І усі з троєм ходимо. Стоп. Давай, ну, ще поїй. Та ти мене, ну, походу, хочеш споїти, дружище. Походу, хочеш мене споїти. Ну, ось. Так, у нас суворо, так, без бардаку. Одна партія, один керівник. Ну, так, ідеологія там усе таке. Ну, то й що, зато порядок. Їжу всіх однаково, немає багатіїв та злидерів. Скільки треба для життя, стільки й отримуєш. Ну, бо, ще поїй. Ну, за рівність. Давай, Норде. На, цікаво, ти, звичайно, взяв ту чарку, блін, за кілометр. Щось глюкануло. Так, ти лиш поглянь, як вона на околичних станціях живеться. Жируть один одного, дітей своїх до рабства продають. Десь і кам'яна доба вже розпочалася. Якщо людину саму на себе полишити, то вона й до звіра стрімко опуститься. Потрібен порядок, потрібен. Ось у цей вірю. Виздихаємо ми у метро без порядку, перегриземо один одному горлянки та й по всьому. Ти собі як хочеш, а я червоний. Червоним і помру. Ну що, давай, ну, за порядок. Не дуже апетитно виглядає те, що в мисці знаходиться. Давай, ну, Артема, давай, ну, до дна, до дна. Щось, що тут відбувається? Ну, от і добре. Не гнівись, Артеме, робота в мене така, червону лінію захищати. А ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад. Бійці, оформіть товариша. Ля ти, криса. Та точно, товаришу майоре. Дивіться, яка миш. Він мене тупо продав своїм. Вони мені явно підлили щось. То я йому задницю рятував його. З поверненням, а він мене майоре. Тупо здав.
Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу. На дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Там, то точно, я таке не забуваю. Цікаво. Навіщо Павло заманив мене у пастку? Оце треба буде з'ясувати. Іди! Відставити! Це у нас так. Перегини на місцях. Не звертай уваги. Мені тебе сюди треба було спровадити. І ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе. Ти гнида, я тебе рятував, блін. Доброго здоров'я. Ризикував своїм здоров'ям. Вільно. Бачу, життя жвирує. Так точно. Товариш Москвин проводить огляд. Отакуй. Генсек власною персоною. Товариш Корбу теж тут. Довбані комуняки. Товариш генерал теж прибув. Оце пощастило. Як усе закрутилося. Слухай, ну Артеме, ти хлопець розумний. Повинен розуміти, випадковостей не буває. Іди. Ти тут не дарма, ти багато знаєш. І я раджу тобі не темнити. І я допоможу тобі. Ми ж з тобою хто? Мушкетери! Один за всіх! Пішов ти нафіг. А ось у товаришів зрадину і інше гасло. Усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити. Це остання війна буде, Артем. І ми до неї готувалися. У нас сила. Ватники і комуняки. Ведуть мене, по-моєму, кудись, якусь тюрму, скоріше за все. А це що за хрен? Зичимо здоров'я, товаришу генерале. Товаришу Морозов? Радий, радий. Павлік Морозов, ясно все. Зрадник. Був у полоні, Чеслава Андрійовичу. Ось, рейнджер врятував. Який збіг? Лісницький, ви також? Рейнджер. Знаєте його? Так точно. Це Артем, довірена особа Мельника. Вони разом знайшли Д-6, а згодом він відзначився. У багатьох операціях. Ну що ж, радий знайомству, товаришу Артеме. Гадаю, нам є що запропонувати. Я думаю, ти помиляєшся. Спровадьте, товариша, до перемоги. Ну, ясно. Знову мені прикладом в лоб. Може, юначе, пропустимо обмін люб'язностями і відразу перейдемо до справ? Ох, я тебе ж хрен завалю. Відомі вам покручі телепати чорні є величезним науковим інтересом. Ви розповісти все, що знаєте про них. За це обіцяю вам життя і роботу. У вашому ж ордені. Але на мене. Будемо як мушкетери. Ага. Один за всіх і усі за... Так. Я чув цю фігню. Чеславе, розмова до тебе. А що це у нас? Черговий ворог революції. Диви, як вони в цьому відтворили совок. Чудово. В грі. Як ви правильно відзначили, майже без змін. Вже давно пора вчитися працювати з людьми. Взагалі-то ми збиралися... Підставити усі ці ваші сироватки правди та хитромудрі машинки. Це змарнований час. Дайте, но я згадаю давнину. Ще один совкіст буде мене тут бити. Ну, гнідо, кажи. Ану ж, видавай усе, що знаєш про Д-6. Ні, ну я вас точно порішаю всіх. Мовчиш! Отримуй трюку! Ти падла. Кажи, падла, доки я тобі яйця не відрізав. Усі ваші явки, ставки, паролі та усю які іншу. Які ж ви путню. Тут падлюки? Я вас всіх, я вам відімщу потім всі. Це називається допит, Льоню. Допит. Які ж падлюки? А що? Хіба коли ти граєш у ляльки, такого не робиш? Ні! Щеня! Влади без крові не буває! Блін, совок в чистому вигляді в грі, просто. Стій, я сказав! Ви! Робіть, що хочете, але витягніть з нього усе! І кулю у потилицю без цих шмарклів! Потім до мене.
Ну я звідси виберуся, мудаки, я вам обіцяю. Повернись. Я виберуся, і потім вам буде дуже боляче. Схоже, наші стосунки безнадійно зіпсовані. Ну, диви, щось буде колоти, падло. На допомогу приходить наука. Одна ін'єкція, і ви усе розповісте. Так, в мене якісь флешбеки йдуть, я так розумію. Згадуються всі моменти. Нічого собі. Нас врятував чорний. Нас врятував чорний, а ми по ним ракети запускали. Отакі от дежавю, не дежавю, а це іронія буває така. Прямуй до Венеції з групою. Розрахуйся там з місцем. Виріши їхні так, питання. Я вже прийшов до тями. Ось точно. Розумієш, про що я? Так точно. А що там, що робити? Так, чорного виявили. Подробиці у конверті. А після Венеції одразу ж за ним. І раджу більше мене не підводити. Не підведу, товаришу генерале, не підведу. Я Павлові все віддам. Віддам всі борги, які в мене є. Хай вони всі йдуть до сраки. І батечко, і Корбут, і Морозов, і революція, і моє велике майбутнє. Я так не хочу. Я все одно так не зможу. Нехай розстріляють. Аніж як батечко, рідного брата. А ви там, якщо виберетеся, ну, живіть. Ось, давайте сюди. Там воля, я ж бо знаю. Я цими трубами від батька все дитинство ховався. Ну, пацан, дякую тобі. Чекай, куди ти мені кажеш іти, я не розумію. Сюди це куди? А, сюди. Зрозумів. Дякую тобі, пацан. Я тебе не забуду. Ти заслуговуєш поваги. А тим всім Павлікам Морозовим. Начувайтеся просто. Розмовляти будемо. Про перемовини у Полісі. А, отже вже в курсі. Я все ж таки голова розвідки. Голова. А інформацію прогавив. Кляті біженці. І Поліс, і Ганса, і навіть трикляті нацисти вже все знають. Патюків ми переловимо, а війна все одно невідворотня. Невідворотня? Знаєш, і я, і Політбюро маємо сумніви. Сумніви – ознака страху. Та як ти смієш? Ти голова Держбезпеки і мій підлеглий. Так, так. Але коли ми лише у кроці від остаточної перемоги революції, ви не маєте права порушувати план. Я не маю права! Я... Адже ви завжди прислухалися до моїх порад. Як, наприклад, бути із вашим братом і опісля його... Передчасної смерті, Генсек, ви. Нині я знову даю пораду, і вам краще буде знову прислухатися. Ти не посмієш. Знаєте, товаришу Москви, або у мене є спосіб... Короче, в них там іде розбрат. Поверхні крізь церкву, потім катакомби. Зайди у спину. Ага, вони вже тут придумують план, як би то напасти на наш Поліс. У справжніх павучих катакомбах. І генеральний секретар Москвин до рівня головного павука не дотягує, явно програючи генералу Корбуту. Знати б, що він задумав, що приніс йому Лясницький з Д-6, що повинно знищити ворогів революції, поки що лише питання. Зрозуміло одне,
інформація про Чорного у Павла. Тепер він моя мета. Ну все, начувайся, Павло. Як то кажуть, я йду за тобою. Я йду за тобою. Тихо, тихо, тихо. Блін. Так, що тут є? Шолом. Ну, непоганий шолом. Ой-ой-ой, я тут всяких. Так, тут треба полазити, тут можуть якісь. Ну диви, скільки патронів, чому я не можу їх забрати? Ага. Я поняв. Давай підзарядимо ліхтарик наш. Є. Так, можна ще тут якісь ніштяки? Диви, третій шолом є. Чому не можна забрати? Не зрозуміло. О, цілий набір. Ну, непогано, що я можу сказати. Так, тут щось є корисного? Нічого нема. А тепер... А тепер ідемо... В інструкції сказано, червоний дріб, хоч його й висмикуй. Все, Хітман іде за вами, мужики. Я вам все згадаю. Я вам, блін, все згадаю. Калаш? Блін, калаш. А де то телефон дзвонить, що то в мене якийсь глю... А, це просто проходиш через це. Блін, а калаш непогана тема. І то непогана тема. Блін, а там оптика була. Віддихни, братішка. Ти поки віддихни. Так, і тут калаш є, так, і тут закрив. Вирубаємо нафіг лампочку. Ох, блін, який крисак вибіг. Так, тут все закрито. Документи якісь. Так, куди нам далі рухатися? Не розумію. Точно не сюди. Так, перезарядимося. Сюди чи що? Наверх? А я допригну взагалі? Та щось не дуже. Ну, я просто не розумію, куди далі йти. Тут інакше кажуть... Ага, тут по краю можна було. Щось я не зрозумів зразу. Так. І це прикольний якийсь пістоль. А він з глушником? Чи ні? Давай попробуємо. Може непогана тема, не знаю. Такс. Ну сюди чомусь не можна. А куди далі? Куди далі то? Алло? Щось я не цей.
Так, з Патрікін. Блін, треба було зразу пошукати тут. Ааа, блін, оце я сліпий. Не побачив, що тут є двері. Що? Хто тут? Ой-ой-ой, а тут нема куди, блядь. Тихо-тихо, ти що, ніндзя, бля? Щось мені зовсім аж погано стало. Ти видиви. То ти якийсь невмирущий чи що? Таке собі гімно пістолет, можу сказати так, ліпше би був там той. Ну, але то таке. Так, лутаємося, все забираємо, що нам може. А, бачу. Тут ніяк неможливо. Ні, світло неможливо виключити. Хтось там бачу. Дивись, нашиває по мені, падло. Не попадаю. Так, срухаємося помаленьку. Та вмирай же ж ти. На тобі, а то ще один командос. Броньований командос. Так, є, ушатав я того. То взагалі вихід кудись чи ні? Ні. То не вихід. А он там сидить. Втрачаємо бійців. Ви ще й не багато втратите за те, що ви зробили мені. За те, що ви паскуди зробили мені. За те, як ви наді мною знущалися. Ти хто? Та ні, я не буду його вбивати, то якийсь роботник, цей працівник, хай собі працює. Він мені шкоди ніякої не зробив, то нема сенсу. Так, тут, напевно, сюди йти кудись треба буде. Так, ну я ще побігаю, пошукаю, може, що тут якісь корисні речі є. Оце відключити світло. А це що? А ну. Що таке? Виходь, блядь. Давай, я готовий. Ех, бажання немає. Чого? Вірити все треба. Блін, ну там той з глушником був, там той кращий пістоль. Тебе оточено. До побачення. Так, рушаймо. Чекаймо. Не лізьте на рожен. Ой-ой, щось я психанув.
Де ж? Тихо, диви. Бляха. Віддихай там. Помстимося. Це все прикольно, але не зовсім прикольно. Тому що там були двері з якимось герметичним засовом. І, можливо, треба було йти туди. Так, тут що, все позакривано у нас, да? Ой-ой-ой, блін, це, походу, якась ця. Розтяжка, чи що? Ой-ой-ой, скільки тут всяких цих. Такс. Все забираємо. Так. І там, напевно, нам туди треба йти, де гермозасов є. Відкриваємося. Ох, як точно стріляю, блін. А, тут газ. Газом труять. На тобі в кабіну, блін. Гранатку кидають. Граната пішла! Товариші, маємо втратити! Увага! Поруч! Так, тут командос оцей. Мервінчик. Тобі кінець, падлюко. Ще один командос. Броньований. Я його затиснув. Обходьте. Так, я щось не знаю. Хто там мені хоче щось скинути? Тихо, диви. По-моєму, зніс я йому. Оці здорові командоси. Давай вилізе, можна відключити ту газову фігню. Ага, фіг там. Такс. Тут якийсь хід вниз, я бачу, є. А якщо я знімлю, задихнусь? Да. Це можливо, можна відключити ту всю фігню. Є, по-моєму, від виробок. Та де?
Текс. Ну, хтось дзвонить, що? Текс, ну напевно мені сюди. Більше я не бачу. Чи не сюди? Щось я розгубився, куди мені треба. Куди мені треба йти, Текс? Та виліжеш ти в нього. Текс, ну звідси я прийшов. Забираємо фільтр. Та в мене така штучка є, на що мені. Не сюди. Яка там дика музика якась грає, просто в якому ритмі. Давай повирубаємо тут все. Текс, ну це я так і знав, що тут світло виключається, Текс. Я думав, тут можливо можна той газ довбаний виключити. Закрито. Текс, ну не знаю. Давай заліземо ще раз наверх. Або я щось пропустив. Або що? Нічого тут не нажимається на рівень. Вирубати нафіг те радіо. Тут я виключу. Давай подивимося, куди воно мені показує. Туди показує. Ти подиви, як тут все хитро зроблено. Як все хитро зроблено. А я ходив шукав. Ну що, як вам подобається така штука? А як наді мною. Як наді мною знущалися, а? Тихо, тихо, тихо. А, там той ж. Там той броньований чувак. Виходь, падлюка, блядь. Ага,
Є. Блін, ці команди сиди. Я порожній. Гранат тут такого щось нічого нема, бачу, да? Це от ліхтарик, що потенційно потрібно підзаряджати, така шляпа. Так, там хер бачу. Тривога ворога! Ах ти ж, дідько! Та скільки йому в голову треба попасти? Він? Так, розібрався я. Тут я не перепригну. Так, успокоїв я того. По-моєму, є. Забираємо. Так, з ножичок. У мене така штука, але без цього. А тут з глушником. Є. Перебив я тут тих сволот. Ще нашого Павліка треба знайти. Друга. Друга зрадника Павліка. Ну, я тобі. І що ти мені? І що ти, голова? Це, я так пам'ятаю, там підкріплення йде. А, да, що з тобою? Тихо, тихо, диви. Диви, як він з розворотом мені хотів зразу прикладом дати. Воп-пес. Зразу мені хотів прикладом зацідити. Так, тут є якийсь засов. Нормально так. Тут закрито. Так. Що тут у нас є? Скільки тут? Що за... Та ти подиви. Як заховали. Забираємо все. Так. Ну тут, напевно, більше нічого цікавого немає. Ще зайду сюди. Подивлюся, що це за вихід. Тут закрито, скоріше за все. Ну так. Паскуди які. Так, ну нам сюди. Тихо, тихо, диви, зразу погасять, гасять. Блін, я не знаю, чи я правильно зробив. Трохи, можливо, дурниця, що я так побіг. Ну, але тяжко було розібратися, бо по мені зразу гасили. Так, ще якісь чумайданчики. Ой-ой-ой, скільки патрончиків є. Так. Кого ти там затис? Втрачаємо бійців.
Блін, треба багато патронів, щоб їм голову пробити. Полонний брате. Диви, він ще лежав і по мені стріляв. Во мудак. Так, а де ж той мудачок Павло, якого мені треба знайти? Надіюсь, я йду в правильному напрямку. Павуки? Це, звичайно, мої найнеулюбленіші противники. Родив. Я? А ти хто? Мені вдалося відправити звісточку до Ордену через свого давнього знайомого, Андрія Коваля. Принаймні, Мельник довідається, що я живий. Що я не впорався з його завданням, але й не відмовився виконувати його. Так, ну і втрапив же ти, хлопче. Але нічого, я тобі, мабуть, зможу допомогти. Є у мене зв'язки, отже повідомлення твоє в Орден передамо. А сам ти зараз у поліс, виходить, збираєшся? Ну-ну. Прямого шляху туди звідси немає. Але у старій церкві не було так неподалік, Орден має базу. Тож, рушай, мабуть, туди. Давай. Якщо пощастить передати вашим звісточку, там тебе вже зустрінуть. Я поняв. Так, брате. А у мене тут нове життя. З Кузнецького мосту я пішов, його зовсім червоні під себе підім'яли. Війну відчули, і нині шукають усюди шпигунів. Усіх під одне міряло, і до таборів. От народи побіг, і з Кузнецького, та й з самої червоної лінії. Бачив, червоні бронепотяг будують. Ну і ми будуємо. Бачу. Побудували, точніше. Мудаки вони кончені, що я можу сказати. Ось, помилуйся. Красуня, так? Хлопці навіть ім'я вигадали. Як же ж у таку і не закохатись? Непогана штукенці. Так, гарна. І попрацювала файно. Стільки народу вивезла. Дивись, це все прикольно, але мені треба рухатися. Час. Усі або а пішли, ти байки розказуєш. Або у кращому випадку по таборах та по штрафбатах. Тож, бери. То так просто? Залазь. Як скажеш. Спробуй завести. Ми тут усе підкручуємо її за інерцією. Тож керування зараз не найкраще. Проте світло те, що треба. Павуків із нею можеш не боятися, а у дальніх тунелях їх повно. Та, дякую, що ти мені про це розповів. Мухи. Я так зрозумів, що з павуками ми ще зустрінемося. Видиви, скільки їх.
Так, починаються пригоди. Починаються пригоди. Треба йти, видно. Так. Знову шукати якісь трансформатори. І знову, блін, по тим павучим норам. Курча. Весело. Блять, як же ж я не люблю. Тихо, тихо, давай, подлюка. А що, що так помало це? Чи то треба було маску вдіти? І шашки нема ніякої, щоб їм зарядити. Диви, то якийсь, блін, главарі їхні, чи що? Походу їхній. Я йому вже, по-моєму, кабіну зніс. Ну все, нарешті, блін. То їхній главар якийсь, по-моєму. Дохне, падло. Так, підзаряджаємося. Які ж ті павуки просто кумарючі. Так, де є мій? Ні-ні, ти включи, включи. Блять, замахала та павутиння просто жестяк. Так, ну я так поняв, сюди. Вічно в якійсь сраці воно все знаходиться. Так, ну це ще не кінець явно. Я так думаю. А, диви, падло. Де втікаєш? А ну йди сюди. Диви. Пішов нахер. Паскуда, ну. Включаємо цю фігню, блядь, і свалюємо звідси, бо вони мене просто винесли, типу.